Hello, my dear good friends. Paul's here. Many of you know me for many years and have met me in person in Kyiv, Ukraine. Others just get to know about me by means of this video. Regardless where you're located and what is your occupation, your hobbies in life, I am so happy you're watching this video. I am on my way to my friends who invited me join them to taste together local SVIJYNA. They live in the small village around 180 miles away of Kyiv, the capital of Ukraine. It's the northeast of Ukraine's Sumy region. The population of this village is around 300 people. Actually, we're here now. There we go, we're here now. Here is our fresh meat, svijyna, as we call it here in Ukraine. But it's not ready yet. As you can see, lots of guards here, the small dogs, but they're very aggressive. I was warned by the owner to be careful about these dogs. He's about to unleash them. I'm so scared. Samson! Так не выпускай их, ты что? Самсон. Самое главное, до него балакай, короче. Самсон. Я не знаю, чи надо, чи не. Можешь. Я не против. Він по воду пішов. Ти не хочеш ножик взяти до мене сюди? Я кажу, знаєш, щось я тільки курочку одягну. Які колосальні ето. Якщо мені за отакого кабанчика хтось предложить 1500 баксів, я його з удовольствием продав. Да, таке може бути. Тут запросто в ньому 120 кг. Ну, хай предлагають 1500 баксів, я з удовольствием їх буду вирощувати за такі деньги і буду продавати. Да, это екологічно чисте да, мясо. Да, тим більше, що я кормлю натуральним, без всяких отих стимуляторів росту. Оцьому кабанчику 10 місяців. От рождения. Вот так. Подложим сейчас, подожди. Это корейские свиньи. Это был здесь якого. Чорний, да, він? Да. Це корейські свині, вони чорні від рождения. Ну, бувають рябенькі.
Ну, а так чорні. Це теж дикая свинья, тільки там, в Кореї. Ну, м'ясо у них і сало исключительно. Наші от эти от белые, не хочу белых. Ні за які деньги не хочу белых. Даже м'ясо, кажуть, у них нормальне. Дуже вкусне. І м'ясо, і сало з прослоєчкою. Ой, обалдеть. Ми тобі, Паша, ось угостим же ж все як положено. Я дівчатам заберу. Да. Я тебе клеїв святий лікопластир. Нічого, хай. Уже кров остановилася вже. Я тобі скажу, Паша, я держав у того навіть мангала. Мангал. Мангалець, мангалець. Не то, да. Не то. М'ясо вкусне, но сало нет. А с этих свиней и сало, и мясо просто во рту. Та ты и сам знаешь. Да, не, не. Да, сколько раз я тебе уже их давал попробовать. Все, в принципе, он готов. Тарелки тут, миски, да? И его сейчас выставим. Кабань. Скважина великая вещь. Буває 400-500 літрів, бува 300, а бува, якщо от як сьогодні, то 500 літрів приблизно води ушло. Там аж на дорогу вийшло. Первого раза это вообще прекрасно. Устал попал, видимо, да? Я знаю. Так, тут не надо. Там по дорожке трошки. Тут будет все мясо, все. Так я ж собі, щоб собі ходить. Правильно, молодец. Ні, ти не переживай, не впаде. А я ж переживаю. Неси. О, краса. Смотри, яка краса. О, давай, тримай. Давай, щоб дві мені, щоб не одну. Ось така прилика. Десь за 10 місяців. Три пальця. Даже, ну, з прословичкою 4. Ну, 10 місяців? Оце 10 місяців. 10 місяців. Давай. Типа по кусочку. Кота. Красота какая. Ненаглядная. Ой. Так. Давай.
до лікаря вози. Пап, ту сам однесеш. Скільки їм років? Оце, що зараз бажаю, це. Ото мама з білою мордою, їй 10 років. Оцій доці їхній, її 5 років. Ні, напевно, 4 роки. 4 роки. А тій зовсім 2 роки. То взагалі молоденька, первіточка, їй 2 роки. От, теж з білою мордочкою. І всі вони дають молоко, так? Да? Ну, мама ще тільна. Через 3 тижні розстелиться, а дві доці її вже розстелились. Уже вони мамочки. Now let me show you guys how this family stores their food and products while the winter season. Let's go and see. We are approaching to the front entrance of the cellar. This place is called here a cellar. That's the place that the most of Ukrainian families who live in the villages store their food and also other products that they use in everyday life. Not sure if you have something similar in your country, but look, if you are from North America, very likely you have a basement, not exactly the same one, of course. As you may notice, the front door is wooden and the walls built up with bricks. A second door is also made of wood. It's a very important thing because, as you know, while the cold season, it can keep the warm inside of the cellar. And the front part of the cellar was constructed very wisely because it doesn't allow the cellar to fall into it. Is very lucky because they have the soil is very sandy and clay, and they just excavated all of this with the shovels and keep it this way. There is no, you know, need just to strengthen this with the concrete or any other materials. They just keep it like this. That's all. See, the carrot, the pumpkin. Lots of, you know, like fat, canned fat, and also you see there Ukrainian salo. In your country is probably the bacon. They also marinated it with pepper, salt, some spices, and keep it this way. You see it? Lots of potatoes here. Pumpkin again, yeah, lots of stuff like this, cabbage, canned cabbage, also tomato juice, cucumbers, pickles, tomatoes.